Він знає назви столиць усіх країн світу, досліджує мапи, вивчає красу флори та фауни планети та потроху підкорює космос. У Дніпрі живе унікальний хлопчик. Єгор має невтомну жагу до життя та не витрачає часу даремно. Розповів про чудеса світу та навіть навчив новому першокласник Єгор із знімальну групу відкритого. Йому лише 6,5 років, а він вже підкорює світ. Маленький Єгор дасть фору дорослому. Змалечку юний розумник цікавиться прапорами, столицями, континентами та фактами із історії нашої планети. А енциклопедії для хлопця – найкращі друзі. Рейк'явік – саме северна столиця в Ісландії. Саме южна столиця – Веллінгтон в Новій Зеландії. Саме южне – настільоне місто – огненна земля. Огня там нет, но восход сонця там тільки на 10 минут. Малому генію під силу запам'ятати складні назви, точні дати та навіть спростувати відомі факти з географії. Саме висока гора, взагалі, вважається, що це Еверест, яка Джомолунг, можна говорити, а по-місному все громадка. Ну, саме висока, по-правильному, це Мауна Кеа, вот вона. Її висота 10 211 метрів. Гора Мауна Кеа – найвища у світі. Крім того, це ще й сплячий вулкан, якому понад мільйон років. І про все це знає Єгор. Нашій знімальній групі хлопчисько розповів і про вулкан у Ісландії, який вразив хлопця найбільше. Він заснув і довго спав. Потім в 2010 році він проснувся і почав звернення, із-за якого вся Європа в пеплі оказалась. Це було, коли він засипав, 1823 год. Як називається ще раз? Євфетлейкюдель. Надзвичайні здібності хлопця мати Єгора розвивала змалку. Багато йому читала книжок та прищеплювала любов до науки. Згадую, найперше хлопця зацікавила географія. А у свої два малюк знав на пам'ять столиці майже двох десятків країн. Якщо чесно, мабуть, чуть ли не з народження я одразу помітила, що він способний мальчик, тому що в один рік і три місяці він вже знав алфавіт і намагався читати. Не розумів, що треба читати зліва направо, він просто букви називав в розброс, але вже дуже питав. Та на географії маленький всезнайка не зупиняється. Ще одна його пристрасть – космічний простір. Сонце в 750 раз по масі більше всієї сонячної системи. І в неї поміститься мільйон таких планет, як Земля. Температура поверхності Сонця – 6 тисяч градусів. Температура протуберанців – це от ці язики петлі, шлеми, арки. Температура їх – 10 тисяч градусів Цельсія. А температура ядра Сонця – це вже взагалі 15 мільйонів градусів Цельсія. Крім цікавих фактів, Єгор може і про наукові дослідження розповісти. У 2024 році, це можна сказати, для космосу це священний рік. І Марс колонізують, і на Луну відправляються п'ять. А ще телескоп самий огромний хочуть запустити. Наполегливо Єгор вивчає англійську. Вільно рахує, читає та перекладає. All of the family gather is in the kitchen. Як переводиться це? На кухні збирається вся сім'я. З планами на майбутнє хлопець поки не визначився. Каже, зарано. Однак точно знає, хоче бути корисним своїй країні. Книги пища для мозку. Ну, мені важливо, я хочу много знати, що мене таке. Така цель много значить мені. Єгор запевняє, процес пізнання не має зупинятися. Тож він і надалі збагачуватиме свій світогляд. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».